На мене чиниться шалений тиск. Шалений. Всіми способами. Поширюють брутальну брехню, наклепи, плітки. Одна мета, щоб я замовк. А замовкну, земля перейде у приватні руки. Прошу підтримки у громадськості. Адже вдалося разом з громадськістю і у Ліона, біля Ліона відстояти землю, і на пагорбі слави. Без сумнів і тут вдасться. Бо інакше буде стидно перед своїми дітьми, коли в центрі парку буде приватна земля і на ній щось збудоване, те, що нам не потрібно. Я вживаю заходи, і вчора були надані відповідні матеріали прокуратурі міста Рівного, і вже порушено 3 кримінальних справи. У мене немає сумніву в кваліфікації прокурорів, що над цим будуть поставлені крапки. Щодо звинувачень на свою адресу, то заявляю офіційно, матеріали передаються в суд, і перевірка прокуратури, яка буде здійснюватися, буде ще однією підставою або підґрунтям для того, щоб я відстояв свою честь і гідність судді. 3 кримінальні справи буде за наступним фактом. Перше, за те, що підписана мирова угода. Абсурдна, в суд подавали по одній причині, ні з того, ні з цього підписують мирову угоду. Друге, є питання до працівників БТІ, там вже займається, там вже СБУ там цим займається далі. І третє, вам не скажу, і третє до Андарів. Тому що є підозра в маніпуляції, там, в підробці документів і таке інше. Тому я деталей не знаю, бо це таємниця слідства, але сумнів в тому, що прокуратура розбереться кваліфіковано, в мене немає. Я просто не був готовий, що так будуть відстоювати. Те, що вони будуть боротись, для мене було без сумніву. Ми, я розумів, бо передавали і таке інше. Ну це просто нахабство.